я фемна, вам цими хлопці мірі не панталонів, е? Бо за хлопці дерзьом. Але чого ні зі пісні до Сіпр? І там бойорит, що та тєдня я? Тут Ян Брек. Я мав вас ведлю, я шпар Брек. Попер зато тут Брек Ян. Іште ні зі рип, що? Ца гішти? Але віде, але й рип, що? Е віде берте пошле. Там, мас бальдой на мальхам, що вам зі мекен брек там. Ваза джан брек, це джан Мерседес. І я й сам барзотен, ми та брек, ми дош мій вун, тел, мутер, аж ма мали копса ще брек. Але гід го, у ксема мрапа, не віде те калюме, е мшкай мене, те нона тона, сігурі галло брек, Pre horno me kanë orë të t'kide i bojnë brek. A da kanë kanë brek, brek rrën a ullët, ja Mercedes. Që përshë zëtën, po me pakenë kunatër shumë, me katër bojnë brek, a thuj tëni të shëpërë. A do shmi vu tëni shtajokë.